Дорогі брати і сестри, прихожани нашої святої обітелі, ми вас раді вітати в сьогоднішній недільний день. По всім прогнозам погоди мала бути погана погода і дощ, але як завжди владика Афанел своєю молитвою стає повелителем стихій. Сьогодні у нас гарна погода, як ми бачимо, дуже багато вас прийшло для того, щоб помолитися, для того, щоб взяти благословення у Пречистої Богородиці, щоб побачити нашого владику, щоб побачити один одного та зробити одну добру справу, яку благословив наш блаженніший митрополит Київський всієї України, митрополит Онуфрій. Дорогі брати і сестри, ми казали, що у нас облаштовані бомбосховища на той випадок, якщо буде повітряна тривога, всіх людей попередить великий колокол нашої великої колокольні, та всі пройдуть по тим табличкам, які вказані у нас, до бомбосховища. Є два бомбосховища, одне знаходиться у монашеському корпусі, та ще велике бомбосховище – це нижній храм живоносного істочника на честь Кукши Одеського. Там все облаштовано для того, щоб люди там себе комфортно почували. Дорогі одесити, сьогодні свято радується праздник. Утром було немного пасмурно, ми просили пророка Ілію, щоб він дав такий свято, його Господь вірив управляти стихіями. От він подарив нам цей воскресний день накануні Святого Великого Поста, коли ми всі зібралися сьогодні для того, щоб робити добре діло. Провести ярмарку, собрать пожертвования для того, чтобы оказать помощь военнослужащим Украины, помогать всем тем, которые трудятся на полях сражений, помогать обездоленным, вдовам, сиротам, беженцам. Все они, наши братья и сестры, все эти граждане нашей Украины и члены Украинской православной канонической благодатной церкви. Я хочу поблагодарить всех вас за то, что вы всегда отзываетесь. Мы в прошлый раз на День Моего Ангела проводили ярмарку, собрали пожертвования, собрали то, что вы дали от своих сердец, от своих трудов непростое время, и передали тоже на нужды всем, кто нуждается в добром человеческом частном взгляде, кто ждет этой помощи и силы. И спасибо вам, что вы сегодня пришли здесь, в Дом Пречистой Богородицы. Бо
благословення нашого блаження, що це благословення нашого Владики Митрополита. Состоялась чудова подія, за яку ми благодарні в першу чергу тим, хто потрудився над цим. Дякуємо Богові та Матері Божої, благодарим за те, що вона явила нам знову і знову свою милість, що ми всі разом святкуємо це свято. Монастиря із селища міського типу Авангард від церкви святого мученика Віктора та мучениці Ірини. Сьогодні наші прихожани змогли приготувати прекрасні блінці, і ми приймаємо участь разом із нашою єпархією для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. І молимо Бога, щоб якось скоріше наступила велика перемога. Нехай ця наша допомога, маленька лепта, буде великим внеском у велику перемогу. Всім добра і благополуччя. Все буде Україна. Сегодня вообще прекрасно, потому что очень много молодежи, очень много храмов, которые смогли все это сделать, предоставить свои. Показать свое умение, свою организацию. Чужині дивлюся на небо, десь високо летять журавлі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі. Перед вами учебная звонница. Специально для того, чтобы каждый человек, который хочет позвонить, мог себя проверить, а вдруг у него есть призвание звонаря.
Мы представляем здесь отдел религиозного образования и катехизации Одесской епархии, который дал нам такое послушание. Здесь у нас готовят гриль. Расскажите, насколько овощи. Сложно, вкусно? Вкусно, дуже вкусно. Овочи, гриль, різноманітні кабачки, лук. Из такого необычного это сельдерей. Корень сельдерея у нас такая вот в этой тарелочке. Да. И людям нравится, вкусно. Маринад простой, соевый соус, узбекские травы. Да. Людям очень нравится. Приїхали з Іверського монастиря, млинці жарити з варенням, сметаною, з згущеним молоком, з домашнім різним варенням, з медом. Тут на місці жаримо гарячі і зразу люди купляють. Допомагаємо сім'ям загиблих воїнів на армії. Ми готуємо вареники, ми з храму Володимирської ікони Божої Матері. Сім храмів робили, близько 35 людей прийшло до нас. Ми зробили 4230 вареників, які сьогодні хочемо роздати для всіх тих, хто прийшов. Цим самим показати свою вірність своїй країні, цим самим показати любов до ближнього, до наших воїнів. Що ж, дорогі брати і сестри, наші підписники, сьогодні в нашому чоловічому Свято-Успенському монастирі дійсно свято. Ви знаєте, ми анонсували і говорили про те, що блаженніший митрополит Онуфрій благословив провести всеукраїнську ярмарку для того, щоб люди, наші християни, зібрали кошти на допомогу Збройним силам і також їх сім'ям, де дуже багато, на жаль, загинуло, і сім'ї дуже нуждаються в тому, щоб допомогти їм. Ми дуже багато проводили різних ярмарок, але ця ярмарка дійсно відрізняється тим, що людей дуже багато прийшли, люди багато поучаствували, порадували нас тим, що багато, тисячі людей. Зараз 2 години дня, а на території монастиря дуже багато людей. Ми провели концерт, приймали участь декілька у нас колективів, молодіжні колективи, наші батюшки, з жіночого монастиря, наш семінарський хор, наша православна молодь. І дуже багато приготовили різних смаколиків, приготовили дуже багато мандарин, апельсин, цукерок, солодкої вати і дуже багато дітей. Все дуже вийшло. Чому? Тому що це все по благословенню блаженнішого. Тому що наш владика дуже сильно молився, щоб не було дощу, тому що всю ніч в Одесі лив дощ. І ми, чесно кажучи, переживали. В 8:30 годину ранку була повітряна тривога. І на сьогоднішню хвилину, слава Богу, тихо. Господь послав нам мирне небо, сонячне небо. І ми змогли поспілкуватися. Дуже багато писали різних коментарів, де трошки нас
як то кажуть, хейтили, але не розуміють дуже важної складової, чому ми проводимо такі ярмарки. Для того, щоб побути разом. Ми вас дуже любимо і дуже віримо в те, що ви поділитесь цими емоціями, цими відео, яке передасть добро. А добро, як каже Одеська єпархія, об'єднує.